Ми зараз у Товстолузі. Це село належить до Великогаївської громади. На території села є землі сільськогосподарського призначення. Також тут є фермерське господарство. Орес чоловічок живе у Товстолузі. Він має пай, розповідає, землю продавати не хоче. Необґрунтована ціна не відповідає то конкретно ж, ні. Хочеться щось так скоріш дітям залишити, щоб мали щось. Чоловік показує свою землю. Йому належить 2,7 гектарів. Пай в оренду не здає, обробляє сам. Цього року посадив кукурудзу. Своєї техніки ще немає всієї, щоб було, але ризикнув. Що буде, от результат трошки є, але ще надіюсь, що ще погода посприяє, вона достигне і беру урожай непоганий. Юрій Березовський – аграрій. Має у Товстолузі фермерське господарство. Його підприємство орендує більше 3,5 тисяч гектарів землі. Я за ринок землі, але щоб була дійсно підготовлена нормальна законодавча база, яка має мати підґрунтя, щоб власником цієї землі залишився українець. Великогаївська громада має понад 11 тисяч гектарів землі сільськогосподарських угідь, розповіла заступниця голови Великогаївської сільської ради Галина Кравченюк. Майже 7 тисяч гектарів перебувають у власності пайовиків. Це є землі, на яких на сьогоднішній день накладений мораторій, і вони перебувають в основному в оренді. Майже 3 тисячі 337 паїв на території нашої громади обробляють наші місцеві фермери. Ну і майже 4 тисячі гектарів землі – це є землі сільськогосподарського призначення, але це є городи, також це сінокоси пасовища, які перебувають в комунальній власності. Житель Великогаївської громади Микола Дорош має 4 гектари землі. Здає її в оренду аграрію. Каже, подумав би про продаж, якби ціна землі в Україні була вищою. В нас лишилася тільки одна земля, яка має свою ціну, розумієте? І зараз, на даний час, її продати, в мене є діти, внуки, буде що їм лишити, тому що продати землю, по-перше, якби її оцінили, ту землю належним чином, то ще можна думати щось, розумієте, а ближайшим часом категорично проти того. Представник соціологічної асоціації України на Тернопільщині Андрій Гірняк у липні цього року провів дослідження того, як мешканці області ставляться до питання купівлі-продажу землі. Каже, соціологи опитали 2 тисячі осіб різного віку, які живуть у містах і селах. Питання вільної купівлі-продажі земель сільськогосподарського призначення в Тернопільській області підтримує лише 22% від всіх мешканців. 55% респондентів виступають категорично проти такої ініціативи, і ще 23% мешканців Тернопільської області не визначилися з цього питання. Мешканці сіл в абсолютній більшості не підтримують ідею вільного продажу, це 62,8%. А мешканці міст менш категоричні щодо заборони торгівлі землею у найближчому майбутньому. І становить це тільки 46,1%. За словами Андрія Гірняка, похибка дослідження становить 1,7%. На території Тернопільщини 1,048,000 гектарів земель сільськогосподарського призначення, повідомив директор обласного департаменту агропромислового розвитку Володимир Стахів. З них, за його словами, більшу частину, 820 тисяч гектарів, зараз орендують аграрії. Володимир Стахів розповідає, про що йдеться у законопроекті про обіг земель. Хто має право купити землю, будемо казати, насамперед? Це громадяни України, українські фірми, інші юридичні особи. Іноземцям даним законопроектом забороняється купівля землі. Разом з тим, якщо вони набули право власності землі по спадковості, вони зобов'язані протягом одного року її провести відчуження. Один єдиний ризик – юридичні особи, які зареєстровані в Україні, мають право купляти землю. І тут питання в засновниках юридичних осіб, саме більше побоювання, щоб менше було іноземців. Тому що, будемо казати, аграрії піднімали цю землю, в свій час ми навіть доплачували за те, щоб розорованість була більша, а сьогоднішній день досить хороші землі можна купляти вже безпосередньо. В законопроекті передбачено, що в межах області може бути придбано в одних руках до 15% землі. Якщо говорити по нашій області, це в межах 157 тисяч гектарів.
Один гектар землі сільськогосподарського призначення на Тернопільщині зараз коштує мінімум 22 тисячі гривень, каже Володимир Стахів. Соломія Струс, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.